Тож в етері громадського інтерактивного телебачення економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетьман. Наші вітання, пане Олеже. Да, вітаю вас. Пане Олеже, багато хто сподівався, що західні санкції щодо Росії зроблять диво, і вона завтра загнеться. Буквально серед обивателів така мова постійна: коли закінчиться війна, коли закінчиться війна, коли закінчиться війна. І до ворожок ходять, і до гадалок, і моляться в церкві. Ну, ми розуміємо, що війна повинна закінчитися тільки тоді, коли ми здобудемо перемогу на фронті. Але вона мусить бути підкріплена і економічно. Багато хто думає, якщо Москві не буде продавати з Кока-Кола, то Москва здасться. Так, от власне, як би ви оцінили рівень західних санкцій, чи достатні вони, хоча санкцій завжди мало, але хотілося б, щоб там такий концтабір вже був, закритий, щоб вони там вилізти з нього не могли, але насправді ми бачимо, що нормально там населення себе почуває, ніякі протести вони там не виходять і не вийдуть, бо їх ще й гайки закручують. Ну і крім того, от вчора Путін підписав указ, схвалив закон про так званий паралельний імпорт. Насправді це сірий імпорт, це вони хочуть оминути ці санкції. Що ви можете сказати про це? Дивіться, почнемо з того, що санкції дійсно найбільш жорсткі, які запроваджувались взагалі в історії, і жорсткіше, ніж діють по відношенню до Ірану, до інших країн. Тобто вони безпрецедентні, це насправді. Друга теза – це в тому, що, на жаль, Російська Федерація готувалась до цього. Вона накопичила значні резерви, навіть незважаючи на те, що заблоковані резерви в доларах, євро та фунтах. Вона накопичила достатньо золота, юані. І третє – це те, що вона за останні роки побудувала дійсно величезний експортний ринок енергоносіїв, нафта та газ, від яких неможливо так швидко відмовитись. Це близько 11% світового експорту всього нафти і значний обсяг із 150 мільярдів кубометрів на рік тільки до ЄС – це газ. Тому так швидко, як комусь би хотілося, дійсно економіку Російської Федерації не зламати. Але санкції мають накопичувальний ефект. Це буде, очевидно, не відразу, але всі вони накладаються одна на одну. Обмеження по свіфту, додатково до обмежень по технологіях, додатково до обмежень по експорту, який запроваджується зараз по нафті та газу, все це буде мати значний негативний ефект для бюджету, і це ми, Російської Федерації, і це ми побачимо вже цього року. Тобто близько 10% падіння ВВП – це за такими консервативними сценаріями, а можливо і 12-15% падіння ВВП. Через те, що пішли величезні імпортери і зараз величезні міжнародні компанії, і зараз не імпортується велика кількість іноземної продукції, у них укріпився рубль, але це тільки здається, що це позитив, тому що всі доходи від нафти та газу прив'язані до курсу, прив'язані до рубля, і в них зараз утворився дефіцит федерального бюджету близько 1 трильйона рублів. Через те, що надто сильний рубль, і вони думають, що з цим робити. Через ухід іноземних компаній вже звільнені сотні тисяч працівників, і до кінця року очікується звільнення близько 1 мільйона працівників. Так, це не якісь там катастрофічні цифри, але
це досить суттєво. Тому все це має накопичувальний ефект і буде накопичуватись поступово. Максимальний ефект буде, мабуть, наприкінці цього року, на початку наступного, коли буде відмовлена від більшості російської нафти всіма цивілізованими країнами і від 75% російського газу. На жаль, країни Азії, в першу чергу Китай, а також Індія, допомагають трохи пом'якшити ефект від санкцій. Вони і далі продовжують купувати газ, нафту та інші товари. І з цим, на жаль, ми нічого не можемо зробити. Але у будь-якому випадку санкції потужні, вони працюють, і ми бачимо результати цієї роботи щодня. Населення Російської Федерації біднішає, дефіцит державного бюджету зростає, можливості і далі продавати нафту та газ скорочуються. Все це має дійсно свою ціну. Пане Олеже, якщо дозволите, одне незручне запитання. От ви зазначили, там в Росії прогнозується ріст падіння ВВП там 12, ну хай 15%, водночас в Україні 45%. Тобто ця незручна цифра, ці незручні відсотки, тобто це один момент. І другий момент на рахунок Індії і Китаю. А що з технологічних новинок нині немає такого світового просунутого бренду, немає в Китаю, що заборонили Сполучені Штати і Європа. Тобто, де-факто Китай завжди славився тим, що брав всі технології, копіював, робив трішки гірші копії, і вони, в принципі, працюють. І якщо подивитися на ринок український, то дуже багато технологічних новинок якраз приходять через Китай до нас. Тобто, Росія в цьому плані абсолютно себе не обмежує нічим. Навіть, ну, не буде там, можливо, чого там, айфону, так в них буде там Mi, там ще щось таке. Тобто, в них буде абсолютно замінник, який нічим не буде відрізнятися. І от я розмірковую собі так. Радянський Союз впав під дію санкцій і тих протиріч, які його розривали зсередини, ми знаємо, проіснував 70 років. Тобто, ну, хай санкції там трішки менше було, ну, хай 60 років це все тривало. То в сучасному плині часу, чи не видається вам, що Росія, вона тут стаєр, тобто вона може йти довго, на довгу дистанцію своїми ресурсами, і ми можемо просто не дочекатися того, що вона розвалиться? Ну, давайте з останнього питання. За Радянський Союз, ну, дійсно серйозно з санкціями взялись десь у 70-80-х роках. Да, 70-х, так. Да. Тому це тривало насправді близько 20 років, і таким останньою кулею це були ціни на нафту. Да, дійсно вдалося розвалити цього монстра. Тому, ну, навіть Радянський Союз, це було 15-20 років, а Російська Федерація зараз виглядає слабше, не з таким запасом міцності, тому побачимо. І більш того, ну, не у всіх є ціль саме розвалити. Достатньо буде позбавити його можливостей фінансувати свою армію, позбавити можливості, ну, доступу до величезних фінансових ресурсів, доступу до сучасних технологій. Саме на це зосереджені ключові санкції, щоб цей агресор не міг далі мати можливості продовжувати цю війну. Тобто в той час, як у нас нарощуються можливості, збільшується доступ до технологій, збільшується військова потужність, у них це все втрачається. Тому як тільки цей баланс наступить, ми ж, ну, не маємо мети виключно розвалити його економічно. Ні, ми діємо в різний спосіб. Якщо економічно дійсно довго, то послабити його, а нанести поразку військово, це теж дуже реалістичний, найбільш, мабуть, реалістичний варіант. Щодо падіння ВВП, ну, насправді прогнози в 45% це давала лише одна організація, здається, Світовий банк, і інші прогнози набагато більш оптимістичніші, і, на мою думку, вони реалістичніші. Це 30-35%. Дійсно, ми будемо мати падіння ВВП близько 30-35%, але
ті відсотки, які нам, які ми не зможемо виробити самі, нам приблизно ці суми і набагато більше у вигляді прямої фінансової допомоги, гуманітарної допомоги, військової техніки і всього іншого нам надають міжнародні партнери. Тобто, по суті, вважайте, що ці 35% нам країни G7 плюс ЄС просто передають у вигляді натуральних виробів та коштів. Тому ну, для нас не буде це катастрофічним. Нам є де поповнити ці 35% умовно. Російській Федерації немає де взяти, їм ніхто не подарує ці 12-15% ВВП. І щодо Китаю. Дійсно, є побоювання, що найбільш сучасні технології будуть вони передавати, але, по-перше, ну, наприклад, вчора вже на 5 китайських компаній, які намагались передавати сучасні технології, було накладено вторинні санкції. Тобто вторинні санкції ніхто не відміняв. І Китай дійсно побоюється вторинних санкцій, тому певна кількість його банків не хоче співпрацювати з російськими банками. Його компанії не хочуть так спритно співпрацювати з російськими компаніями, тому що в будь-яку мить можна отримати світові санкції і втратити набагато більше, ніж невеличкий ринок Російської Федерації, який в 10 разів менший для Китаю, ніж ринок США та Європи разом узяті. Тому вони багато разів подумають, перш ніж передавати те, що заборонено. І по-друге, не всі технології дійсно має навіть Китай. Ті втрати, які понесла Російська Федерація, наприклад, у напрямку нафта та газовидобування, найбільш сучасні компанії, які полишили російський ринок, той обмежений доступ до напівпровідників, які обмежила Тайвань та інші країни, тут і навіть Китаю буде достатньо складно це компенсувати, тим більше, як я зазначав вже раніше, Китай побоюється вторинних санкцій. Пане Олеже, вчора Велика Британія оголосила новий список санкцій і список осіб, щодо яких застосовуються санкції. Ну, а тим часом в Україні розказують, що, мовляв, може то якихось російських бізнесменів приведемо сюди, вони будуть податки тут платити. От, ви вірите у цю ідею? Яка попахує маячнею. Ну, яка попахує взагалі невідомо чим. Ну, мені здається, що зараз привести бізнесменів, привести інвесторів, які дійсно будуть захочуть щось вкладати, тим більше російських, ну, це виглядає вкрай мало ймовірно. Коли конфлікт буде, ну, умовно, там, наприкінці року, коли вдасться відвоювати більшу частину території, конфлікт буде переходити в заморожений, то тоді дійсно якась частина інвесторів вже можуть вкладати на Західній Україні, Центральній Україні і таке інше. Але я дуже сумніваюся, що це будуть російські інвестори через цілу низку причин і якихось пересторог. І точно не зараз. Тому так, така ідея вбачається малоймовірною. Просто це ж заявляють Арахамія і Подоляк, розумієте? Це не якийсь там дядько з вулиці говорить за такі ідеї. Ну як можна таке говорити під час війни, що ворогів України, які спонсорують вчора Путіна, вони сьогодні виведуть з офшорів, відмиють свої гроші і будуть в нас. Ну як? Ну, це їх гіпотези, це їх мрії, як було би в ідеальному якомусь світі, але, на жаль, за поточних умов я не бачу таких можливостей. Дякуємо вам за участь у нашій програмі, за ваші коментарі. Вони завжди актуальні і цікаві. З нами був Олег Гетьман, економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи. На все добре, тримаємося. До побачення.